Тепло, нехай багато-багато отут у дворі буде галасливих дзвінків, голосів дитячих. І тому вам всього найкращого, і смачної каші, і веселих танців, ну і звичайно всього вам, ну трішки не сонячно, але все одно тепло. Я перепрошую ще, напевне, от приклад вашого будинку ставить нам виклики, і, напевне, ми минулого року планували такі конкурси на кращі прибудинкові території. У нас буде сесія, я думаю, що ми започаткуємо такі конкурси, щоб там і преміальні, та прибудинкова територія, яка буде вигравати, будуть кошти, там перше, друге, третє місця, щоб був стимул зберігати, примножувати наші оселі.